На Суспільному тема дня. Добрий вечір. У Хмельницькому з літа минулого року працює виїзна бригада паліативної допомоги. Як вона працює та що робить для того, аби поліпшити якість життя важко і невиліковано хворим? Про це у сюжеті нашої колеги Тетяни Ворожцової. Дев'ята сорок ранку до під'їзду одного з будинків на вулиці Свобода під'їхав автомобіль, з якого вийшла бригада медиків паліативної допомоги. Вони приїхали до Лідії Іванівни Торби. Ми оглянули її, подивилися пролежні, подивилися, в якому стані в'язала з нас трохи схудлими. І зараз спробуємо похарчуватися. Лідію Іванівну доглядає її 84-річний чоловік Петро. Каже, помити і передягнути дружину йому допомагають працівники соціальної служби. Все інше мусить робити сам. Її доглядає чоловік, якого теж проблеми з серцем дуже великі. Але вимушено він мусить доглядати її, і йому, на жаль, допомоги родина не може надати. Йому потрібна допомога, їй потрібна. Цілодобовий нагляд. Нагляд, сестринський нагляд. Тому ми зараз працюємо над створенням хоспісу. Бригада виїзної паліативної допомоги працює з людьми, котрі не можуть самостійно себе обходити. Чи цього не можуть робити їхні родичі. Виїжджає до них в залежності від потреби. Раз на день чи раз на тиждень. Розповідає соціальний працівник виїзної бригади паліативної допомоги Григорій Ратушняк. Люди в нас, які попадають на облік, малозабезпечені люди. І в них немає фінансування для того, щоб себе утримувати. І немає коштів, щоб затрати на лікування також. Тому і потребуємо наше місто хоспісу. Деякі медикаменти ми отримуємо від нашої поліклініки. І надаються ці послуги, крапельниці, уколи, всі абсолютно безкоштовно. А, наприклад, вже памперси, це вже питання вже друге. Ми вже шукаємо меценатів, спонсорів і благодійників. Для створення хоспісу в Хмельницькому виділили приміщення, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Розміститься воно в приміщенні протитуберкульозного диспансеру. Передбачають, що має бути в такому закладі. І не все в нас ще готово. Ми мали би туди поставити функціональні ліжка, ми маємо зробити санітарні вузли з умовами доступності, тобто, щоб людина на візочку могла чи сама заїхати, чи її могли завезти. Приміщення нове, територія чудова, місце розташування чудово, сполучення з центром міста ідеальне. В складі міського протитуберкульозного диспансеру знаходився денний стаціонар на 35 ліжок. Потреба в ньому відпала, він не завантажений. Тому ці приміщення при маленькій реконструкції можуть відповідати вимогам палатам хоспісу. Необхідно зробити косметичний ремонт і палати шестимісні пристосувати їх під перебування 2-3 хворих. Що таке паліативна і хоспісна допомога? Кому і в якому обсязі вона потрібна? З'ясувати це нам допоможе начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Вітаю вас, пане Борисе. Добрий вечір. Зараз ми у прямому ефірі. Якщо ви маєте запитання до пана Бориса або хочете поділитися своїми думками з приводу надання паліативної і хоспісної допомоги у місті Хмельницькому, можете телефонувати за номером 096-688-5068. Ви його бачите на екрані. Пане Борисе, яка кількість хворих у Хмельницькому потребує паліативної допомоги? Ну, все-таки я хотів би розділити паліативну і хоспісну допомогу. Так, так, будь ласка. Коли мене запитують, а запитують багато, все-таки це різні види допомоги. Вони і та, і інша – це надання допомоги невиліковним хворим, але якщо паліативна допомога – це надання медичної, соціальної, психологічної допомоги невиліковним хворим, які живуть тривалий час своєю хворобою, і вони мусять адаптуватися до цього життя, адаптуватися як в медичному сенсі, так і в соціальному, то хоспісна допомога – це все-таки допомога, яка надається таким самим невиліковним хворим, але вже в останні тижні, місяці їх життя.
Ще хотів би акцентувати увагу, що філософія хоспісу – це не заклад для помирання, це заклад для достойного, гідного завершення життя пацієнта, якому, ну, скажімо так, не судилося більше жити. Потребу вирахувати дуже важко, тому що ми не маємо бази даних таких пацієнтів. Є розроблено Всесвітньою організацією охорони здоров'я формули, по яких це можна підраховувати, але ми б мали мати базу даних онкологічних хворих, базу даних хворих, які перенесли інсульт, ну і тому подібне. Такого реєстру у нас поки що немає, через те ми відштовхуємося від таких цифр. В міській лікарні у нас зараз є 25 ліжок паліативної допомоги. Вони не пустують, вони заповнені постійно. І навіть якщо буде відкриття хоспісу, то ці ліжка залишаться в міській лікарні. І по роботі виїзної бригади, як ми вже бачили, вона зараз обслуговує понад 70 пацієнтів. Тобто мова йде про створення хоспісу. Знову ж, ще остаточно не вирішено, ми працюємо над штатами, працюємо над економічними розрахунками. Мова йде про створення хоспісу від 25 до 35 ліжок. Це саме така кількість хворих буде у хоспісі? Так, так. Кількість хворих, ті, які потребують паліативної допомоги, от зараз, ви сказали, більше 70, це більше чи менше, ніж минулоріч? Ну, це більше, ніж в минулому році, але не через те, що хворих більше. Просто бригада паліативної допомоги працює більш активніше, про неї більше знають люди, більше звертаються за допомогою, ну і більше пацієнтів вони беруть вже під своє крило. Тобто вони завантажені зараз? Так, так. А яким чином можна звернутися за допомогою? Хто визначає статус паліативності? Ну, взагалі це може бути лікар-онколог. Тому що, ну, в принципі, не секрет, але більшість хворих цих – це все-таки онкологічні хворі. І це прерогатива сімейних лікарів. Тобто вони відвідують пацієнтів, вони знають, ну, на які захворювання не хворіють, вони знають, в яких умовах вони живуть. І тоді вони можуть передавати цих пацієнтів бригаді паліативної допомоги. В принципі, пацієнти можуть і самі звернутися. Якщо ми дивилися тільки що сюжет на формі якраз працівників бригади, їх є номер телефона 709-109, по якому можна набрати і зв'язатися з представником бригади паліативної допомоги. Певно, що потрібні якісь лікарські засоби для того, щоб надавати допомогу паліативним хворим. Ці засоби є? Які це засоби? І хто їх надає для бригади? Знову ж, я отак от ділю на дві частини це питання. Питання лікарських засобів і питання засобів медичного призначення. Так. Лікарські засоби, скажімо так, якщо хворий, онкохворий потребує призначення наркотичних, знеболюючих, то це робота сімейного лікаря. Вони виписують рецепти, рідні, чи, хворий, якщо може, чи рідні хворого отримують це в аптеці. Ну і бригада паліативної допомоги може підкоригувати, пояснити, розказати, як правильно ці ліки вживати. І є засоби медичного призначення, це там шприци, крапельниці, можливо, якісь бинти чи марлеві пов'язки, якщо там десь є якісь пролежні, які потрібно обробляти. Оце ми забезпечуємо за кошти міського бюджету, ті, які передбачені на лікувально-діагностичний центр, в складі яких знаходиться ця бригада. І ще є третій пункт, який я не виділив, але це засоби, ну, так звані засоби технічної реабілітації або засоби догляду, якщо по-простому. Це, можливо, памперси, пеленки, якісь сечові катетери, сечоприймачі, калоприймачі в деяких випадках потрібні. Оцим повністю ми забезпечити цього не можемо, через те долучаємо і управління соціального захисту, долучаємо благодійників, десь якісь спонсорські допомоги і тому подібне.
Тобто є певна кількість засобів, які безкоштовні, і ті послуги, які надаються, це надаються не тільки медичними працівниками, а і іншими людьми. Так, ну взагалі і паліативна, і хоспісна допомога – це є комплекс допомоги, в яку входить медична допомога, психологічна допомога, соціальна допомога і духовна допомога. Ну, наразі в складі бригади виїзної бригади паліативної допомоги входить медичні працівники, у нас є соціальний працівник, лікар-терапевт, яка очолює цю бригаду, вона має другу освіту психолога і теж надає часткову психологічну допомогу. Ну і коли мова йде про духовну допомогу, то ми вже залучаємо позаштатно, я би сказав, духівників, тому що в одних випадках це одна конфесія, там священики, в іншим інше. І якщо пацієнт бажає, ну а часто буває так, що якраз духівник може допомогти і краще психолога в плані налаштування психологічного здоров'я пацієнта, а можливо десь і посповідатися, скласти якийсь духовний заповіт і тому подібне, то це вже робота священиків. Ми вже говорили про кошти, які виділяє міська влада. Скільки було на цього року виділено коштів? Я не готовий зараз сказати, тому що не було виділено конкретно під цю бригаду. Кошти виділялись на лікувально-діагностичний центр, вони закупляли медикаменти і по можливості забезпечували бригаду в тому числі. Восени минулого року, щоб підтримати таких людей, які от потребують такої допомоги, і забезпечити їх необхідними засобами для існування, працівники бригади паліативної допомоги подали на конкурс громадських проєктів Хмельницької міськради власний проєкт «Паліативна допомога хмельничанам та їх сім'ям». Він набрав 204 голоси. Яка доля цього проєкту? Він не прийнятий. Він не переміг. Не переміг і не фінансувалося. Ну, звісно. Там, в тому проєкті, я от знайшла таку інформацію, ініціаторка у розрахунках, які потрібні кошти, є перелік і, як ви сказали, засобів санітарних, гігієнічних і спецодягу для виїзної бригади, і розробка та друк методичок по догляду. Це те, чого і зараз не вистачає. Ну, спецодяг ви вже бачили. Знову ж, вертаємося до сюжету в однаковій формі. Спецодяг ми пошили поза цим проєктом в межах бюджетного фінансування. Інше, брошурки, методички. Частково, от ми в цьому році до Дня паліативної допомоги проводили акцію, частково нам долучаються різні громадські організації, наприклад, Хеседбешт якраз надав свої методички, які ними були роздруковані, по догляду за паліативним хворим. І наша бригада, яка проводила цю акцію, вони саме ці методички роздавали. Тобто, а практично всі заходи, які були в цьому проєкті, вони в більшій чи меншій ступені, але вони виконуються. Напевно, тим людям, які доглядають за важко невиліковно хворими, потрібні певні навички, володіти певними навичками. Хто їх цього навчає і чи навчає взагалі? Так ось, поки в нас не було такої бригади, практично ніхто їх не навчав. Можливо, десь сімейний лікар давав якісь поради, ну, але це не було того повного обсягу, повного комплексу оцього знань. Якщо говорити про все-таки про створення хоспісу, я так розумію, що до нього підійдемо. Ми вже до нього підходимо так, зараз. Але якраз в хоспісі оцю допомогу, оцей догляд будуть надавати саме професійно. Тому що вдома, як би там не вчив, є якісь нюанси, є якісь умови, при яких неможливо це все надати. Можливо, якихось знань не вистачає. Крім того, часто це такий тягар для рідних, коли вони мусять чимось жертвувати. Хтось сім'єю, хтось роботою, хтось якимось навчанням. Чи навіть здоров'ям. Здоров'ям. Ну, здоров'я – це як правило, тому що догляд за такими хворими – це важко і фізично, і психологічно. Через те хоспіс вирішує питання отаких от сімей.
приміщення для хоспісу виділене. Там які роботи зараз проводяться і коли очікувати відкриття цього закладу? Якщо очікувати відкриття і початку роботи, то ми все-таки плануємо десь на 1 березня, так щоб ми за зиму провели підготовчі роботи, з 1 березня почали працювати, змогли підписати договір з Національною службою здоров'я України про подальше фінансування, тому що з 1 квітня все фінансування буде через Національну службу здоров'я України проходити. Тобто, а зараз ведуться в основному такі організаційні роботи. Я вже казав, формується штат хосписного відділення, проводяться якісь економічні розрахунки, визначаємося з тим, що саме необхідно зробити деяку реконструкцію в приміщенні. Якщо вертатись знов до сюжету, головний лікар там вже говорив про те, що палати шестимісні. Ну, хоспіс не може мати шестимісних палат. Максимум в хоспісі – це 4 ліжка, і то це вже велика палата для таких більш легших і більш мобільніших пацієнтів. А взагалі це має бути одно-двохмісні палати. Тобто нам потрібно ставити якісь перегородки. Потрібно зробити санвузли з елементами доступності, саме для доступності хворих на візках. Проект тієї будівлі, який нам зараз ми плануємо хоспіс, він передбачав пандус, в цьому плані все нормально. І в ньому є ліфт, який ніколи не працював, тому що такої потреби не було. Хворі медпрацівники з першого на другий поверх могли піднятися самостійно. Але зараз, коли буде питання саме про таких маломобільних пацієнтів, то ліфт нас вирішить багато питань. Скільки там має працювати людей? От саме над формуванням штату ми ще працюємо. Є вже вимоги Національної служби здоров'я України. Там вони передбачають цілодобовий пост лікаря, цілодобовий пост медсестри. Виписано нормативи, скільки медичних працівників має бути, напевно. Тобто ми над формуванням штату ще працюємо. Ну, їх ще треба і навчати? Звісно, ну це можуть бути як для старту, то і працівники такого загального профілю, мова йде про лікарів, терапевтів там, чи медсестер загального профілю, але в подальшому вони мають проходити курси стажування саме по наданню паліативної хосписної допомоги. Запрацює, ви кажете, з весни, якщо все буде добре. І коли ми говорили про кошти, які за новою реформою медичною, сюди входять і паліативні хворі, так? Так. Причому держава визначила, що паліативна і хосписна допомога є пріоритетними видами медичної допомоги. Але з яких розрахунків, по яких тарифах нам держава буде фінансувати, поки що ми не знаємо. Проходить пілотний проєкт на Полтавщині. І після завершення цього пілотного проєкту, він мав би завершитись до Нового року, так по старих планах, до завершення ми би вже бачили якісь тарифи, якісь цифри, по яких буде фінансуватися, і тоді би ми вже могли більш точно спланувати нашу роботу. Звісно, паліативна хосписна допомога – це дороговартісна допомога. І які б тарифи Національна служба здоров'я України не встановила, цих коштів буде мало. Через те ми все-таки сподіваємося на підтримку і міського бюджету, ну і завжди звертаємося за допомогою до благодійників. Це можуть бути і просто фізичні особи, і юридичні особи, і там приватні підприємці, приватні фірми. Про те, що за можливістю долучитися, тому що справа дійсно хороша, благородна, і, можливо, це десь колись комусь окупиться. А зараз є якісь благодійники, меценати? Ну, поки що ми працюємо з цим. Ще не хотілося б озвучувати, ми так працюємо. Ви сказали, що є ліжка для паліативних хворих у медзакладах Хмельницького. З відкриттям хоспісу вони залишаться чи ліквідують? Вони обов'язково залишаться, тому що, по-перше, попит на такі види допомоги великий. І часто у нас на цих паліативних ліжках пацієнти лежать місяцями. І
вони залишаться на базі міської лікарні, тому що, скажімо так, 25 ліжок хоспісних і 25 ліжок паліативних, 50 ліжок – це не так багато. Є у нас в Україні міста, обласні центри, де хоспісна допомога надається, вже надається і певний час, по кілька років. Чи є якісь взірці для вас, приклади того, як організовувати? Чи ви будете все робити за власним, скажімо, проєктом? Ну, скажімо так, ми вже йдемо за власним проєктом, бо, як правило, інші обласні центри, вони спочатку створювали хосписи, а потім при них вже створювали виїзну бригаду. Ми пішли від зворотнього. Виїзну бригаду нам було створити легше. Теж не так вже зовсім легко, тому що треба було знайти і медичних працівників, які би могли працювати в такій бригаді, і транспорт, і тому подібне. Але ми створили спочатку виїзну бригаду, зараз буде створено хоспіс. Спілкувалися з колегами з Харкова, Києва, Львова, там, де вони функціонують. Неодноразово відвідували хоспіс в Івано-Франківську. Бачили. Це перший хоспіс, який з'явився в Україні, здається. Йде дискусія, хто перший, чи Івано-Франківськ, чи Львів. Ну, але ми не будемо цю пальму першості ділити між ними. Вони кожен має своє поле діяльності, кожен функціонує. Ну, але при Івано-Франківському хоспісі якраз працює такий навчально-методологічний центр, при якій проводить семінари, навчання для медичних працівників. Це, як правило, йде теж за благодійні кошти. І, ну, вчитися є в кого. Хоспіс, коли відкриється, він буде приймати виключно жителів Хмельницького? Коли це фінансування буде йти від Національної служби здоров'я України, в принципі, незалежно від місця проживання, гроші йдуть за пацієнтом, і якщо пацієнт приїде там з району, чи привезуть рідні його, і за нього буде фінансувати Національна служба здоров'я України, то, звісно, ми від таких пацієнтів відмовлятися не будемо. Якщо це все-таки буде більше ляже тягарем на міський бюджет, то, можливо, якісь обмеження будуть введені. В області єдина бригада, виїзна бригада паліативної допомоги, працює вона у Хмельницькому, хоспіс в Хмельницькому. В області є де допомога така? Точно так само, як і ми от зараз ведемо роботу над створенням. Я знаю, в кількох районах теж йде питання про створення. Не знаю, на якому етапі. Тобто хоспісу зараз немає ні в Хмельницькому, ні в районах. Але мова про створення цих хоспісів іде. Тобто можна розгорнути. А поки що такі ліжка у медзакладах районних центрів? Так, як в нашій міській лікарні, так і при районних лікарнях. Можливо, там трошки менше ліжок, не стільки, скільки в нас, тому що місто все-таки велике, але такі ліжка є. Ця бригада, вона єдина буде залишатися? Ні, ми думаємо про створення другої бригади. Тобто мало би бути все-таки на наше місто, враховуючи кількість мешканців, все-таки більше. А чи розділяється якась допомога, відрізняється для більш старших людей і молодих? Ну, взагалі, молоді і старші – це все одно дорослі люди. І тут ми великої різниці не бачимо. Є в нас ще й діти, які потребують паліативної хосписної допомоги. Ну, і наразі ця ж сама бригада виїжджає і до дітей. Але специфіка є, і, можливо, коли буде вирішимо питання хоспісу, будемо ставити питання чи про відкриття дитячого відділення, чи про дитячий хоспіс. Ну, це ще далеке майбутнє. Це просто майбутнє. Дякую вам за інформацію, якою ви поділилися. Бажаємо вам успіхів у цій справі, благородній, дійсно. Бо є ще в нас люди, залишаються і будуть таке життя, які важко невиліковно хворі. З нами у студії працював начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Вела програму Алла Самойленко, на жестову мову перекладала Оксана Фіновська. Дякую вам за увагу. На все добре. До зустрічі у наступній темі дня.